Дійко, нам потрібно буде роздягти його. Андрійко плаче, бо знає, зараз буде боляче. Це вже і не злічити, яка за рахунком перев'язка. Місяць тому мама Наталя готувала сину кашу. Закип'ятила чайник, відволіклась лише на мить. Та цього вистачило, аби однорічний малюк потягнув прилад за дріт і перевернув на себе укріп. Опіки – чверть поверхні тіла. Я просила Бога, молилася, щоб... Андрійко до нас потрапив у важкому стані, у нього було 25 приблизно відсотків опіків тіла, і складність була в тому, що це були опіки шиї, обличчя, грудної клітки, тобто верхньої частини тулуба. Наталя всю ніч чатує під дверима реанімації, поки лікарі намагаються стабілізувати стан її однорічного сина. Лікарі спершу рятують хлопчикові життя, а потім беруться рятувати шкіру. І робити це опікові хірурги дитячої лікарні Святого Миколая вирішують у спосіб, який до них для малюків в Україні ще не застосовували. Золотий стандарт в лікуванні опіків по всьому світі – трансплантація шкіри від посмертного донора ще донедавна в Україні була недосяжною. Не було банків шкіри, а відтак люди, які не мали донорів серед родичів, не мали і шансів. Та нині це змінюється. У першому медоб'єднанні Львова запрацював банк шкіри. Коридор пошани. До операційної везуть чоловіка, який помер через інсульт. Його родичі ухвалили непросте рішення – віддати органи заради порятунку інших людей. Окрім серця, нирок та печінки, лікарі сьогодні візьмуть ще й шкіру. Сьогодні ми проводимо перший забір лоскутів шкіри як біоматеріалів для використання їх в подальшому з метою пересадки шкіри пацієнтам, які цього потребують в пластичній та реконструктивній, а також опіковій хірургії. Одразу після забору шкіру донора відправляють в лабораторію. Фрагменти треба ретельно перевірити. Після проведення бактеріологічного контролю ми зможемо оцінити якість тих фрагментів шкіри і відповідно далі з ними працювати, щоб вони стали алотрансплантатами. Вердикт працівників лабораторії – шкіра в хорошому стані, можна пересаджувати. І першим пацієнтом в Україні стане однорічний Андрійко. Той самий, який перевернув на себе чайник з укропом. Пацієнт уже в операційній – історичний день. У нас є 300 см донорської шкіри заготовлені, і ми збільшуємо площу приблизно до 2 разів. Рани малюка опікові хірурги закривають донорською шкірою. У такий спосіб обпечену ділянку захищають і готують до подальшої трансплантації, аби згодом пересадити Андрійкові вже його власну шкіру. Три операції і місяць лікування позаду. Медики задоволені результатом. Кажуть, шкіра чудово прижилася. Андрійко – це є перша дитина в Україні, якій ми застосували донорську шкіру. І вона, чесно, вона сіла ідеально. Боті стороні трішечки менше. Далі справа вже за фахівцями з реабілітації. Зараз є дуже важливий період – саме рубцювання. Він буде рости, шкіра буде рубцюватися. Її треба слідкувати, щоб була хороша амплітуда руху. Пізніше починається стягування шкіри, і він не зможе підняти голову, бо повернути в сторону і так далі. Головне зараз завдання – власне дивитися за тим, щоб це все правильно формувалось, і робити, скажімо, такі певні розтяги. Такий швидкий процес загоєння став можливим лише завдяки посмертній трансплантації. Банк шкіри у Львові зовсім скоро буде готовим ділитися заготовленими фрагментами із іншими лікарнями України. Донорська шкіра має низку переваг порівняно із синтетичними замінниками і сприяє кращій підготовці рани до закриття власною шкірою. У Сполучених Штатах Америки, наприклад, донорську шкіру застосовують для лікування вже майже 40 років. Але, на жаль, раніше ця технологія не була доступною в Україні. Ану, посміхнись. Посміхнись. Нині Наталя не відходить від сина ні на крок, боїться випустити з поля зору. До лікарні привозить Андрійка лише на планові огляди, консультації фізіотерапевта та зрідка перев'язки. Її синочок одужує. Тим часом донорську шкіру уже розпочинають застосовувати лікарі у Києві та Вінниці.